Дивіться у фактах. Терористи намагаються взяти під контроль кордон. Біля села Мар'янівка точиться бій, а в Красному Лимані шукають залишки бойовиків. Лідери країн Великої Сімки антитерористичну операцію в Україні назвали стриманою і закликали незаконні військові формування скласти зброю. Одеса зустрічає дітей із неспокійного сходу. Небайдужі городяни прийняли вихованців однієї зі спортивних шкіл Донецька. Моє вітання на СІТВ. Перші факти четверга і найголовніше. На українському кордоні з Росією жоден українець не просив статусу біженця. Про це повідомляє прикордонна служба України. Тут також заявили про проведення спеціальної операції. Для захисту рубежів частину підрозділів перемістили. Також перевезли зброю та майно. Це дозволить посилити безпеку на кордоні з Росією. Та під час передислокації один із загонів обстріляли. Терористам дали бій, у них троє убитих. Прикордонники знищили гранатомет та авто з боєприпасами. Колона наших армійців вирушила далі. Через загострення ситуації прикордонники провели спеціальну операцію. Перемістили персонал, зброю та майно деяких підрозділів на рубежі, визначені безпосередньо біля лінії державного кордону. Така передислокація сил та засобів прикордонної служби дозволяє посилити контроль за лінією державного кордону України, зокрема на загрозливих напрямках. Великий склад із боєприпасами терористів знищили у Слов'янську наші силовики. За словами речника АТО Владислава Селезньова, склад бойовиків ліквідували пострілами з мінометів. Екстремісти тікають із небезпечних місць, звітує силовик. Армійці вкотре наголошують, терористи використовували як прикриття мирних людей. Облаштовували свої схованки у лікарнях, дитячих садках, санаторіях і базах відпочинку. Так штаб і бомбосховище вони розмістили в лікарні. Крім того, через бойові дії неможливо полагодити водогін, який постачає жителям Слов'янська, Костянтинівки, Краматорська та Дружківки питну воду. Директор комунального підприємства каже, що бригада ремонтників готова виїхати, але для цього потрібно гарантувати людям безпеку. Звісно, опасно. Їхати не проблема. Куди їхати? Артемовськ, може бути, а навіть той же Краматорськ, там намного спокійніше, ніж у нас. Ну, останні дні... З пол шостого утра до часу дня ми просиділи в погребі. Лідери країн Великої Сімки антитерористичну операцію в Україні назвали стриманою. За підсумками робочої вечері вони закликали незаконні військові формування скласти зброю, а українську владу зберегти виважений характер проведення операції з відновлення миру. А канцлер Німеччини Ангела Меркель закликала Володимира Путіна співпрацювати з переможцем президентських виборів в Україні Петром Порошенком. Завтра лідери країн візьмуть участь у святкуваннях з приводу висадки союзницьких військ у Нормандії. Порошенко і Путін теж будуть присутніми на заході, тож головна інтрига, чи зустрінуться у Франції два президенти і якою буде мова жестів. Реакція української влади на події на сході країни виправдана і стримана. Втім, від спроб почати діалог відмовлятися не варто. А Росія має нарешті зробити, бодай, якісь обіцяні кроки для деескалації ситуації. З такими настроями лідери країн Великої Сімки почали напередодні свій саміт, головна тема якого – Україна. Під час майбутніх переговорів з президентом України та на зустрічах з Путіним на полях урочистостей в Нормандії ми повторимо те, що Велика Сімка казала останніми місяцями. Тепер важливо, щоб Москва зробила свій внесок у стабілізацію та деескалацію ситуації. Велика Сімка переконана, діалог, деескалацію та процес, який започаткували вибори, потрібно підтримати. Водночас Сімка в разі потреби готова вдатися до наступних цільових санкцій, але мета – уникнути нової конфронтації. Перед поїздкою до Брюсселя Оланд вже особисто поспілкувався з Петром Порошенком у Польщі, де відзначають 25-річчя демократичних змін. Український лідер розповів там про свій план мирного врегулювання, від сприйняття якого, на думку Порошенка, залежатиме розвиток подій. Якщо ці пропозиції будуть прийняті, якщо ми зможемо почати діалог, думаю, це буде унікальним шансом для миру. Якщо ні, Україна захищає. Путін обережно натякає, що готовий співпрацювати з Порошенком і каже, що новообраний український президент може зупинити конфлікт на Донбасі, бо, мовляв, у нього руки не запрямовані кров'ю. Про це він заявив в інтерв'ю французькому телеканалу ТФ1. Звісно,
І ми признаємо і суверенітет, і більше того, ми б, наоборот, дуже би хотіли, щоб Україна і відчувала себе суверенним державством. Але коли ми говоримо об Україні і о воєнних блоках, то, звісно, нас це не може не беспокоїти. Тому що в цьому випадку, якщо, скажімо, Україна присоединяється до НАТО, інфраструктура воєнна вплотную підходить до російських границям. І ми не можемо бути до цього безразличними. Тему ворога біля воріт і вселенської змови проти Росії цілком в стилі холодної війни просував напередодні і підлеглий російського президента міністр закордонних справ. Винні, як завжди, американці. В останнє час стало особливо очевидно, що зроблений вибір в пользу активізації дій по відбрасуванню Росії. Видимо, зі сторони США більш сознательно, а со стороны ЕС в значительной мере солидарность с американскими партнерами и в надежде, что России придется проглотить очередную волну наступления на ее интересы. Причому зроблений цей вибір був задовго до початку кризису на Україні. Світ в очікуванні завтрашніх святкувань, річниці висадки під час Другої світової військ союзників у Нормандії. Серед інших лідерів отримав запрошення і Петро Порошенко. Поговорити з ними, придивитися планують і ті, з ким він уже бачився у Польщі, і ті, з ким іще не зустрічався. Головна ж інтрига – чи спілкуватимуться у Франції Порошенко та Путін. Офіційно такої зустрічі не заплановано. Знайомі ж зі своєрідною дипломатичною мовою жестів цього разу, вочевидь, уважно спостерігатимуть за деталями поведінки учасників зібрання. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. Чи готова Україна здійснити серйозні реформи? Чи піде на користь її економіці допомога Заходу? Такі запитання ставить Брюс Стоукс, журналіст видання Foreign Policy. Якщо українці виявляться греками, які заперечують реформи з тієї причини, що заходи жорсткої економії недостатньо продумані, то Україна довго зводитиметься на ноги після кризи. Стоукс передбачає, що саме такої реакції чекає Москва. Це підштовхне Київ у її обійми. У свою чергу Росія надасть Україні нові обіцянки без усіляких зобов'язань, описує автор один із варіантів. В разі, якщо українці в глибині душі латиші, які відштовхують обійми Росії і будуть готові пережити глибокий спад економіки одразу, це полегшить економічну інтеграцію із Заходом, і план Великої сімки відносно України може видатися результативним. Україна тривалий час була для Росії економічним якорем. Саме від неї Крим отримував усе – від їжі до банківських послуг. Зараз же ці зв'язки рвуться, і на Крим чекають серйозні економічні проблеми, пише журналіст видання «Business Week». Керол Метлик. Банківська система переживає труднощі, а Росія обмежує імпорт з України, що провокує зростання цін. Навіть Макдональдс утік із півострова і закрив декілька своїх ресторанів. Найбільше сьогодні страждає туризм. Половина кримчан отримували хоч якийсь дохід від цього сектору. Зараз же населення багато втратило через нестабільність. Власник одного з готелів сподівається, що частина туристів з України таки повернеться. Автор відмічає, що півострів ніколи не був багатим. Його ВВП на душу населення складав 2,5 тисячі доларів. В Києві ж ця сума в 4 рази більша. Але на Росію сподіватися марно. Країна обіцяє в найближчі 10 років інвестувати в кримську економіку 48 мільярдів доларів. Однак гарантувати, що Москва дотримує обіцянки, не можна. Її власна економіка на шляху до рецесії, підсумовує «Business Week». На окупованих територіях людям і справді живеться не солодко. І приклади цього є, окрім Криму. Візьмімо, приміром, Кіпр. На визнану грецьку частину можна літати з усього світу. На невизнану – лише з Туреччини. Відповідно, і потік туристів набагато менший. Бізнес також ведеться через Туреччину, або ж потрібно виходити на ринки Близького Сходу. Щоб примирити громади, ЄС дозволив торгівлю між двома частинами острова, але за суворими стандартами. І на посушливий острів Туреччина проведе воду для розвитку сільського господарства. Однак з політичної точки зору цей крок неоднозначний. Контрольно-перепускний пункт між Республікою Кіпр і турецькою частиною острова виглядає надзвичайно мирно. На перший погляд, здається, що це просто декорація до фільму. Люди вільно перетинають кордон. Однак політично Північний Кіпр перебуває у міжнародній ізоляції. Такі візити стали можливими лише десятиліття тому. Кіпріоти без перешкод їздять островом, а іноземці мають прибути спочатку в Республіку Кіпр, визнану світом. Тобто в аеропорти Ларнака чи Пафосу, а далі вже можна їхати на турецьку частину. Саме тому всі міжнародні компанії літають лише на грецький Кіпр. На північ маршрути мають лише турецькі авіакомпанії. Ціни на деяких лініях зовсім низькі – 30 євро від Стамбула до Нікосії. Через це туристів на грецькій частині у кілька разів більше. На північ Кіпру їдуть переважно турки, а також британці. Острів – колишня колонія Туманного Альбіону. Ще одна зростаюча група – росіяни. Їх приваблює дешевизна і мальовничі пляжі. Українські туристичні компанії, як правило, на північний Кіпр турів не продають.
Наша головна проблема – немає прямих перельотів. Треба або обирати рейс з пересадкою в Стамбулі, або на грецький Кіпр і перетинати кордон. Але наші постійні клієнти кажуть, через ізоляцію у нас мало що змінюється. Природа недоторкана, і їм це подобається. Кавідан – внучка власників. Цей готель, як і більшість підприємств на Північному Кіпрі, сімейний. Великі готельні мережі в цей регіон не прийшли через політичну ізоляцію. В автосалоні Мехмета працює його родина, донька – менеджер. Щоб автомобілі потрапили на стенд, корабель спочатку має зайти в порт Туреччини і далі в Північний Кіпр. Ми працюємо напряму з німецьким автовиробником. Мені вдалося домовитися, бо інші конкуренти таких умов не мають. Але поставка йде через Туреччину. Основа економіки Північного Кіпру – цитрусові, оливкова олія та молочні продукти. Однак їх експортують переважно в Туреччину або в близькосідні країни. Європейський Союз, щоб послабити протистояння між грецькою і турецькою громадами, ініціював запровадження нових правил. За ними товари, вироблені на Північному Кіпрі, можна продавати до грецького Кіпру і далі в Європу. Однак треба відповідати суворим стандартам. Молочна компанія «Юнуса» придбала сучасне обладнання, експортує на Близький Схід і в Туреччину. Нині чекає на дозвіл від грецького Кіпру. У нас високі стандарти, наша продукція подобається місцевим, і ми багато продаємо в Кувейт. Виробництво зростає, але торгувати з ЄС поки не просто. Невеликий внутрішній ринок та міжнародна ізоляція – ось причини дефіциту бюджету. Його щороку компенсує Туреччина, яка також будує тут інфраструктуру, дороги і порти. А нині ще й супертехнологічний проект – водогін. Він починається в горах Туреччини, потім 80 кілометрів йде під морем. Вартість – 700 мільйонів доларів. У нас багато вільних земель для сільського господарства, але через посушливий клімат ми їх не можемо обробити. З новою водою це стане можливим. Сподіваємося, що завдяки водогону ми зможемо порозумітися з грецькою частиною Кіпру. Греки ж поки насторожено ставляться до проекту, побоюючись посилення ролі Туреччини на острові. І дві громади, навіть після 40 років завершення війни, роблять кроки назустріч, але дуже обережно. З Кіпру Андрій Гетьман, Віктор Зеленков, Факти, АСІ-ТВ. Українські науковці активно шукають нові джерела енергії, аби довкіллю не шкодити, від Росії не залежати і гроші економити. Мова про біоенергетичні рослини. Наприклад, виведений селекційним шляхом міскантус з 1 гектара дає 10 тисяч кубометрів газу. За цією невибагливою рослиною енергетичне майбутнє України, переконані вчені. При цьому вона не шкодить чорнозему. У царині науки і практики сільськогосподарському науковому інституті Погорілого святкують перші досягнення. Красунчик міскантус. На українському чорноземі прекрасно прижилася біоенергетична рослина, яка може замінити російське паливо. Адже з 1 гектара може дати до 10 тисяч кубометрів газу. За 3 роки на дослідних ділянках вона виросла на кілька метрів. Порядка 40 тонн з гектара сухої біомаси ми будемо мати. А загальна площа у нас його зараз порядка 6 гектарів. Відносно теплотворної здатності фітомаса міскантусу не поступається тому самому природному газові, але зато вартість 1 гігаджуля енергії тут майже на порядок нижче, ніж з природного газу, або брати інші викопні джерела, скажімо такі, як вугілля або мазут. Міскантус – культура невибаглива до води і ґрунтів, на родючість яких не впливає. Аби вона родила 25 років поспіль, для створення плантації її треба закласти один раз. Висушеною рослина схожа на бамбук. Західна Європа з міскантусу успішно робить екологічно чисті утеплювальні панелі для будинків. Її можна використовувати також для виготовлення целюлози і паперу. Ми почали інтенсивно займатися не саме, а ми спільно з Інститутом біоенергетичних рослин і цукрових буряків, Інститутом академії наук, взяли весь комплекс. В інституті розробляють цілі бізнес-проекти біоенергетичних селищ. Проекти сумісно з японцями на основі використання твердого біопалива і сонячної енергії. Для того, щоб забезпечити будинок, приведу таку цифру, десь 200-400 метрів квадратних, потрібно всього лише навсього 1 гектар енергетичних культур. За так званим парниковим газом міскантус дорівнює нулю. Екологічно чистий баланс, наголошують науковці. Те, що природа нам дає, те в природу і повертаємо, спалюючи це у вигляді твердого палива. Ірина Шлопніна, Ілля Кондратенко, Факти, АСІ-ТВ. Ну і головні події цього дня. Інвестуємо в майбутнє України. Сьогодні розпочинається шведсько-український бізнес-форум. Аби від Росії не залежати, керівники газових компаній мають розробити план зі збільшення видобутку блакитного палива.
письменники сьогодні зберуться в будинку офіцерів столиці. Там відбудеться 14-та церемонія нагородження літературною премією «Коронація слова». Нам шукаємо нові факти. Наступний випуск вже о 8:45. Дивіться, читайте нас на сайті факти ICTV.UA. Приємного ранку.